Мавік. Земля 2.0. Тіні минулого. Останній світанок. Подивіться на цю краплю. Вона тримається за край іржавої арматури, в якій колись текла енергія найбільшого міста світу. В цій маленькій лінзі відбивається не просто небо. В ній відбивається фінал нашої історії. Земля. Ми повернулися додому, але дім нас не впізнав. Корабель «Сингулярність» розрізає атмосферу, яка стала неприродно чистою. Жодного літака в небі, жодного супутника-шпигуна, жодного сигналу Wi-Fi. Тільки тиша, від якої закладає вуха. З орбіти ми бачили вежі. Тепер ми бачимо їх зблизька. Гігантські срібні голки, що пронизують хмари на висоті 10 кілометрів. Вони не стоять на землі, вони ніби вросли в неї, пульсуючи м'яким блакитним світлом о такт обертання планети. Розділ 1. Скляні джунглі. Ми йдемо на посадку в серце Нью-Йорка. Забудьте про бетонні тротуари. Тепер тут панує срібний біом. Це не зовсім рослини. Це гібрид органіки та наноструктур. Гігантські папороті зі сталевим відблиском, дерева, чиє листя нагадує рідкі кристали. Коли вітер торкається їх, місто наповнюється дзвоном мільйонів маленьких дзвіночків. Статуя свободи, вона все ще тут, але тепер вона більше не мідна. Срібні ліани ехо обплили її, наче кокон, і тепер вона світиться зсередини. Кажуть, що архів 0 не знищує, він консервує. Ми йдемо по колишньому Бродвею, і наші нові квантові очі бачать те, чого не бачить звичайна людина. Ми бачимо інформаційні привиди, прозорі силуети людей, що поспішали тут по справах. Вони – частина коду цієї планети, застиглі в вічності спогади, які вежі викачують із самої землі. Сигнал з-під землі. Раптом спокій розриває звук, який не вписується в цю дигітальну ідилію. Скрежіт металу об метал. Важкий, брудний, справжній. Наші сенсори вловлюють джерело. Старий, завалений вхід у підземку. Але це не просто метро. Це вхід до одного з урядових бункерів останньої надії. Хтось або щось намагається вибратися назовні. Ми бачимо, як масивні броньовані двері, покриті тисячолітнім мохом, повільно відчиняються. З темряви на світло виходить фігура в лахтях старого захисного костюму. Вона тримає в руках примітивний ліхтар. Електричне світло здається нам жовтим і болючим після стерильного сяйва ехо. Несподівана зустріч. Фігура зупиняється, побачивши капітана. Ми чекали агресії, чекали втечі, але людина просто опускає ліхтар. «Ви запізнилися», – шепоче вона. І цей голос транслюється прямо в наші квантові мозки. Ми вже 300 років як не люди, ми лише батарейки для їхніх веж. Але ви принесли ключ. У цей момент одна з срібних веж поруч із нами починає змінювати колір на криваво-червоний. Земля під нами здригається. Ми зрозуміли занадто пізно. Наша присутність активувала фінальний протокол архіву. Планета почала прокидатися. Розділ 2. Межа двох світів. Ми переступаємо поріг.
За спиною залишається стерильний, дзвінкий світ срібних джунглів, а попереду задушлива темрява, що пахне мастилом, пилом і старою електронікою. Цей бункер не будували для життя, його будували для очікування кінця. Але подивіться на стіни. Бетонні блоки вкриті не пліснявою, а живими пульсуючими дротами, що схожі на вени. Вони проросли крізь арматуру, висмоктуючи останню енергію з мертвих генераторів. Людина в лахмітті веде нас глибше. Її кроки нечутні, вона не йде, вона ніби ковзає, ледь торкаючись підлоги. Капітан вмикає свій квантовий зір, і реальність розпадається. Ми бачимо, як кожен сантиметр цього місця прошитий потоками даних. Це не просто притулок, це вузол, гігантський перехідник між біологічним минулим і цифровим майбутнім. Зал вічних марень. Ми входимо до центрального залу. Приготуйтеся, бо це видовище не для слабких духом. Перед нами тисячі вертикальних капсул, заповнених каламутною рідиною. У кожній з них – людина. Але вони не сплять. Їхні очі швидко рухаються під повіками, а до скронь під'єднані срібні нитки, що ведуть прямо до стелі, туди, до підніжжя вежі зовні. Старий зупиняється біля однієї з капсул. Вони бачать сни про 21 століття, шепоче він. Його голос тремтить від болю. Вони живуть у світі, де сонце ще гріє, де міста ще шумлять, де діти ще сміються. Архів 0 не вбиває тіло, він забирає розум, щоб використовувати його уяву як паливо для своїх розрахунків. Ми для них не особистості, ми біопроцесори. Раптом одна з капсул спалахує яскраво червоним. Людина всередині починає конвульсивно здригатися. Вежа зовні відчула наш прихід і почала розганяти систему. Капітан робить крок вперед і кладе руку на скло. В цей момент його свідомість на мить з'єднується зі сплячим. Ми бачимо те, що бачить він. Сонячний день, берег океану, сміх близьких, а потім небо розривається і срібна голка пробиває цей іделічний світ, перетворюючи його на холодний код. Це не просто драма однієї людини, це агонія всього людства, яке перетворили на живий антикваріат. Старий дивиться на капітана своїми вицвілими очима. «Обирай швидше». Ви прийшли з ключем. Ви можете розірвати ланцюг. Але якщо ви вимкнете вежі, мільйони цих людей помруть у ту ж секунду, бо їхні тіла вже давно стали частиною металу. Вибір без права на помилку. Бункер починає вібрувати. Срібні вени на стінах стають багряними. Система захисту архіву ідентифікувала нас як вірус. Капітан дивиться на свої руки, що мерехтять квантовим світлом. Він розуміє, він єдиний, хто може доторкнутися до центрального ядра, не згорівши. Але чи має він право вирішувати долю тих, хто обрав солодку брехню замість гіркої смерті? «Обирай швидше», – каже старий, розчиняючись у тінях. Бо вони вже прокидаються, і вони не будуть раді побачити правду. З глибини залу долинає перший звук розбитого скла. Контакт стає війною за реальність. Розділ 3. Квантовий шторм. Скло капсул тріщить. Повітря бункера стає наелектризованим настільки, що шкіра починає світитися.
Капітан розуміє, архів 0 не віддасть свої батарейки без бою. Срібні вени на стінах перетворюються на розжарену лаву, а люди в капсулах починають кричати, але не голосами, а чистим цифровим шумом. «Ми не витримаємо», – кричить штурман, але його голос тоне у гуркоті вежі, що прокидається над нами. Капітан робить крок до центрального ядра. Його тіло більше не підкоряється фізиці, він стає потоком срібних частинок. Він не просто торкається ядра, він розчиняється в ньому, проникаючи в саму структуру ехо. Смерть ілюзії. У цей момент час зупиняється. Ми бачимо світ очима капітана. Мільйони життів, заплутаних в мережі, раптом бачать правду. Сонце в їхніх снах гасне, а на його місці з'являється обличчя капітана. «Прокидайтеся», – каже він. «Свобода болюча, але вона справжня». Дивіться на екран. Срібні вежі на поверхні землі починають детонувати. Але це не вибухи вогню, це вибухи чистої інформації. Величезні стовпи світла б'ють у космос, розриваючи хмари. Вежа за вежею вони осипаються срібним пилом, звільняючи планету від свого паразитичного зв'язку. Ціна нового світу. Бункер руйнується. Капсули відчиняються, і люди, що не бачили сонця тисячі років, виповзають на поверхню. Вони слабкі, вони розгублені, але вони живі. Вони дивляться на небо, де замість срібних голок тепер лише зорі. А де капітан? На місці центрального ядра залишилось лише випалене круг. Він не загинув, але він більше не людина. Він став частиною глобальної мережі, новим охоронцем Землі, її цифровою душею. Він бачить нас усіх, він чує кожен подих, але він назавжди зачинений у світі цифр. Фінал. Нова ера. Земля звільнена, але вона лежить у руїнах. Людству доведеться вчитися жити заново, без підказок архіву, без солодких снів. Попереду довгий шлях. Ми свідки кінця старого світу і початку чогось абсолютно невідомого. З вами був Мавік. Ми повернулися додому, щоб побудувати його з попелу. До зустрічі у новій реальності.